I need a weapon. A location. Watch out! Watch out! Marked a location. Watch out! Мене хоч мати цього. Я скоро приліт, ми коли бути побіжки. Бігаємо. Там чіпи. Чуєш, тут багато. Друге, в тебе все нормально? Кажи, о, наприклад, сюди. Бернат, що нормально. Прикинь, яму не залишала. Ну все, в шопі, що яму не залишала. Лічить по лицо. Не мешай, будь вам это. Там их рук не... Я их потеряю, но я мурал там. Блин. Ну, звучит как-то.